До двох збільшилася кількість жертв через ранковий обстріл села Шевченкове на Харківщині. За оновленими даними обласного центру екстреної медичної допомоги загинули жінки 50 і 60 років. І ще 5 осіб поранені, серед них дитина, повідомив про це очільник військової адміністрації регіону. Наслідки атаки показав заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко в телеграмі. Окупанти обстріляли місцевий ринок у Шевченковому, ймовірно, з ракетних систем С-300. Зараз на місці прильоту працюють рятувальники. Вони розбирають завали, під якими можуть іще залишатися люди. Крім того, ворожим снарядом розбито будинок поряд із ринком. Ну, кришу побила сильно. Вікна повилітали. А так, слава Богу, всі живі. Я з меншими дітьми в церкві була, якраз, слава Богу, не була. Старші діти займалися в сусідньому домі. Тут муж тільки був в цій хаті. Та, слава Богу, останні кілька тижнів було тихіше, наскільки навіть не думали, що опять буде таке.